Катерина – наймолодша учасниця конкурсу, їй 8 років. Половину свого життя дівчинка займається акробатикою. Деяким елементам навіть навчила і журналістів. На конкурс відправила історію про свої перші змагання і перемогла. У мене є братик Ваня. Я прийшла до нього на соревнування, і він займався боксом. А потом я пошла на акробатику, и мы поехали в Днепропетровск на соревнования. И я все время ждала, когда же меня пустят на ринг и меня будут бить. Серед конкурсантів і 16-річна Ольга. Вона довгий час займається художньою гімнастикою. Каже, колись тікала з тренувань, а зараз перемагає на конкурсах різних рівнів. На тренуваннях проводить весь вільний час. На конкурс подала кумедну історію. Тоді було холодно, і у нас були змагання. Ми виступали в купальниках, а тоді нам сказали виступати у тренувальній формі. А це був мій перший досвід виступу у формі. Ну і я знала, що треба зняти носки, але я забула це зробити. І у мене тоді були такі яскраво червоні носки. Я вийшла на килим і всім суддям запам'яталася не я, а мої носки. 5 років тренувань і вже кандидатка в майстри спорту. Черлідинг – сен життя юної Анни. З колективом вона вже вигравала на чемпіонатах європейського масштабу. Я розказувала історію про те, як ми в перший раз їздили за границю на соревнування. Це була Євроліга в Чехії. И у нас по пути на границе Польши и Чехии сломался автобус. И к нам приехала целая бригада всякой полиции, пожарников. Это было все очень долго, но очень интересно, это все запомнилось. К нам были очень добры, постоянно спрашивали, как мы себя чувствуем. І нам запам'яталось на всю життя. В онлайн-конкурсі прийняли участь півсотні спортсменів Кам'янського. Переможців обрали у 3 вікових категоріях – до 10 років, до 16 і старше. Призери отримали грамоти, медалі та пам'ятні подарунки. Вперше ми вирішили провести такий конкурс в зв'язку з тим, що у нас карантин. Дуже багато спортсменів, зрозуміло, нікуди діти енергію, щось хоче займатися. Багато проводиться онлайн-тренувань, онлайн-соревновань. По різним видам спорту. Тренера наших ЮСШ постійно на контакті з ними. Ну, хотілося щось внести, якусь нову ізюмінку. Результати так надихнули організаторів, що вони вирішили повторити конкурс влітку. Переконані, учасників і переможців буде ще більше. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».